Настя Чернявська з Житомира на конкурсі презентувала сукню, вив'язану гачком. Над її виготовленням вона працювала більше півроку. Це моя випускна сукня, не в'язала на випуск. Сукня вив'язана з окремих елементів, верх дов'язаний окремо, низ дов'язаний окремо. На сукню пішло приблизно 5225 метрів, це десь 500 грам ниток. Учасниці конкурсу шили одяг не лише для себе, а й для ляльок. Вероніка Терещук створила образ красуні з Вягельщини, одягнувши її убрання Новоград-Волинського регіону. Складається з плахти, з сорочки, з намітки, з чіпця, також з взуттям. Я шила все сама, вишивала, з'єднувала, все вручну це. Конкурсанти представляли не лише шитий і в'язаний одяг, а й декоративні вироби з тканини, ниток, шкіри, а також аксесуари і прикраси. Їх оцінювала Тамара Басюк. Роботи гарні. Окрім того, що вони справляють гарне емоційне враження, вони ще і мають практичне значення. Я думаю, що кожна дівчинка, кожна жінка захотіла одягнути чи комплект, який тут є з бісеру виготовлений, чи гердан, чи обруч. Ці речі насправді мають практичне значення. Вони гарно виглядають, діти молодці, постаралися, і на наступний рік просто нехай більше приїжджає дітей. Звичайно, не всі рукодільниці, учасниці конкурсу у майбутньому стануть дизайнерами-модельєрами, але їхні вміння і навички завжди будуть у нагоді. Молодці, що ви вмієте робити своїми руками. Тому що, в принципі, як би не склалась ваша доля в майбутньому, а ви вже маєте кусочок хліба і на нього ще й кусочок масла. Ви можете зробити костюми для себе, для майбутніх своїх дітей.